Зараз для динамців головне не повторити тих помилок, які були в матчі з ПСЖ, а вони ледь-ледь не повторили. Меч влучає в стійку воріт. Тоді Тайвон не втримав свого суперника і розстріляли голкіпера. Ну і зараз уже і Шевковський не зміг би врятувати. Відповідь динамівців. Непогана передача. Ідея, можна бити. Ідея, удар! Над поперечкою м'яч пролітає. І Рафаель, який сьогодні грає більше під нападенням. Атака Шахтаря на правому фланзі. Вже не перший втікає. Лось Адріано, передача під удар! Забивати можна було в цій ситуації. Прекрасно грає Олександр Шовковський. І не було б це дуже дивним, це статистика чемпіонату України, не було б це дуже дивним, якби Шахтар це не повторив і в матчі Ліги чемпіонів проти Норшова. Вільян перехватує м'яч. Передача, м'яч у ворота! 1-0! 1-0 Луїс Адріано! Тепер вже точно ніякої захисної і вичікувальної тактики не буде у Динамо, тому що треба відігруватись. А помилка після передачі, після того, хорошо, як точно хорошо сыграл Серна на опережении. Как... Вот здесь была ошибка у Рафаэля. Уже перехватил он мяч у Фернандини, но настолько неудачно дал передачу. За своим взагалі сценарием атака пройшла у Шахтаря. Разрывы у динамовцев между линией защиты и полузащиты. И снова вильную зону, Вильян. Хорошая передача. Шевчук. Удар справа и мяч. Рикошетить. Тає Тайво. Хороший пас. Ідея на ударній позиції. Ідея забув пробити. Удар. М'яч у ворота. 1-1. Динамівці зрівнює рахунок. Тає Тайво. Хто б міг подумати. І виграв Єврокубка. Ну, бачимо, сьогодні, може бути, і сам він зрозумів, що кредит довіри не може бути безконечним. Треба якось усилювати свою гру. Степаненко повертає м'яч Алексу. Той в стосовому майданчику! Який гол забуває Алекс Тейшера! Це просто неймовірно! Скользнув м'яч, відскочив неожиданно за спину, нав'язав боротьбу Тейшера, просто зіграв, як положено. Це називається проштрикнув голкіпера. Так, бив буквально на 20 сантиметрів ближче. Передача Фернандіні витримує таку досить серйозну паузу, шукає кращий варіант і знаходить його на лівому фланзі Мхітарян. Мхітарян перед штрафним м'ячиком, Мхітарян удар! Шовковський. Кучер на Вільяна, і Кучер йде далі в атаку, передача на протилежний фланг. Зараз небезпечна атака у Шахтаря. Удар по ворота! Не вистачає на 90 хвилин. Його, як правило, Луческо або випускає на заміну, або садить. Раніше часу зараз Вільян! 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 І не забиває Вільян! М'яч не перетинає лінію воріт. Піти по поворотах, а все це в умовний спосіб. Лусів зараз вирізає м'яч, штрафний майданчик. Рафаель на ударній позиції. Ідея, як же ж чудово грає в захисті Куча. І в ворота. Готовий подають в лісі Шахтаря. З льоту пробиває Сарна. Влучає суперників. Знову Сарна з м'ячем. Ще один пас низом. Фернандіньо! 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 3-1. Покабани штрафної площадки Динамо. Тут дали розстріляти. Перший удар Даріо Сарна. Він одразу ж пішов далі на фланг. Друга подача. І Фернандіньо, який вискочив за спину захисників, отримавши м'яч, прекрасно розібрався. Поклав Гусєва на газон і розстріляв. Посчитайте, 4 защитника. 4 защитника розстріляні. Ні з іграками не грають, і по м'ячу не успівають. Ну, між іншим... Наскільки швидко все було. Даріо Сарна біля м'яча. Удар по воротах. Сарна, який м'яч забиває! Даріо Сарна! 4-1! Браво! Феноменальний м'яч. Ще один красень гол забиває Даріо Сарна. Ну що ж, можна сказати, що убедительної победи, наверное, ніхто не мог представити. Я вже не сумніваюся, що победа буде за Шахтером. Краще, ніж попередні зустрічі. Да, в прошлой игре на этом стадионе Шахтер был, особенно первый тайм, ну, просто подавил Динамо. Динамо попыталась в этой игре сегодня контр-игру какую-то создать. И надо сказать, что были моменты.